Тоня, давай, Тоня, давай. Ще третій раз. Я хоч зніму, що третій раз. Якщо ти зараз прийдеш, то зніму, бо розрядиться телефон. Дівчата, насмілитись, скажіть, я ставлю на паузу, я вас приб'ю, якщо ви мені не скажете. Ти хочеш пригнути? Дай віддихатись. Другий раз якось довше летиш, ніж перший. А я казала! Третій раз там вже, напевно, буде вже отак собі сигарету покурити. Почекай, почекай, хоч не пригайте. Дякую, що сказала. Класний кадр. Я зняла.